Франції розкопали давнє римське місто, яке вже охрестили міні-Помпеї. Щоправда, на відміну від справжніх Помпеїв, його знищило не виверження вулкана, а масштабна пожежа. Комплекс завбільшки 7 тисяч квадратних метрів. Там зосталися рештки будинку, прикрашеного мозаїкою, кухонні глечики, одяг та навіть частина системи водопостачання. Припускають, будинок належав заможному торговцеві. Археологи планують його повністю відновити.